Три нагороди міжнародної першості з боксу привезли до Черкас місцеві спортсмени. Вихованці спортивного клубу «Манеж» потрапили у трійку кращих одразу у трьох вагових категоріях. Протягом кількох днів наші спортсмени протистояли найсильнішим юнакам з усієї України та з Європи. За перемогу боролися юнаки віком від 11 до 14 років. Змагання проходили в Одесі. Першу золоту нагороду у черкаську скарбничку у ваговій категорії 34 кілограми здобув Єгор Качкаров. Слідом за ним у вазі 31 кілограм першим став Максим Вдовиченко, а Віталій Філенко зупинився за крок від п'єдестала першості і оформив міжнародне срібло.